Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 вересня. Сьогодні у випуску. У Сумському районі триває ремонт доріг коштом державного бюджету і агропідприємства. Понад 55 тисяч людей звернулися за два роки діяльності до Бюро правової допомоги Сумщини. 75 років святкує Сумська станція екстреної медичної допомоги. Хороша справа як результат дієвої співпраці громади, влади та підприємців-аграріїв. У селі Головачівка Сумського району вперше за 40 років ремонтують дороги. Ямковий ремонт розпочали за ініціативи місцевого агропідприємства «Хлібодар» і проводять на умовах співфінансування з державним бюджетом. У селі Головачівка Сумського району мешкає 3,5 сотні людей. І вже багато років, розповідають місцеві, дорога до їх села потребувала ремонту. Кілька тижнів тому дорогу у центрі населеного пункту капітально відремонтували державним коштом. Уклали 0,5 кілометра нового асфальтового покриття. Було погано, ну а тепер гарно. Задоволені? Задоволені. Як би усю отак, щоб от відтіль і аж до залізної дороги. Благо тому, що іще існує хверма. Існує хверма, існує й життя. Ремонтувати решту шляху, а це 2 кілометри дороги Головачівка-Новосуханівка, розпочали сьогодні. Тут бригада дорожників проводить ямковий ремонт. Машини під тиском подають в'яжучі елементи, щебінь. На невеликих ямках, як заливка тріщин, використовується і досить добре себе показали. 3 роки сміло буде триматися. Коштів на ремонт усіх проблемних ділянок дорожнього покриття держава у повному обсязі не виділяє. Тож сьогодні дороги місцевого значення ремонтують на умовах співфінансування – 50 на 50. Половину коштів сільські громади залучають від місцевих спонсорів агропідприємств, ще стільки ж надані бюджетні гроші. Таким чином об'єднали фінансові зусилля і для ремонту дороги до Головачівки. Вартість нинішніх робіт склала 400 тисяч гривень. Половина від держави, ще 200 тисяч – кошти місцевого агропідприємства «Хлібодар», де керівником є підприємець і партієць аграрій Сергій Карпенко. Ми місцеві товаропроизводители за соціально відповідальний бізнес. Орендуєш тут землю, вкладай гроші в село, обов'язково виплачувай людям достойну заробітну плату і допомагай інфраструктурі всій. Від минулого року, коли кілька сіл, а серед них і Головачівка, об'єдналися у Степанівську ОТГ, державне фінансування на ремонти доріг по цій громаді значно збільшилося, що іще раз доводить – майбутнє за об'єднаними громадами. За ці кошти ми відремонтуємо понад 4 кілометри доріг. Крім того, держава виділила нам на громаду 5 мільйонів на поточний ремонт і зроблений кілометр ремонтних робіт на території селища Степанівка і на території села Головачівка. Люди дуже задоволені, це дає можливість і транспортному сполученню, і знімає проблеми із перевізником, який обслуговує ділянку Суми-Степанівка, Суми-Підліснівка. Налагоджена співпраця сільських громад та місцевих агропідприємств сьогодні дає можливість розвивати ці території і бачити реальні результати роботи, говорять місцеві. Плани почистити ставок ще є, доділити дороги, освітлення ми поробили в цьому році везде. Там залишилося декілька фонарів, осталось почепити, і село повністю освітлюється. Так що якось йдемо в Європу, як кажуть. Сергій Карпенко говорить, слід бути відповідальним за землю, на якій ти працюєш, і за людей, які тут живуть. 2 місяці тому за ініціативи аграрія заасфальтували і центр села Токарі Сумського району. А у Головачівці для зручності селян встановили нову автобусну зупинку. В прошлом году мы сделали остановку, в этом году дорогу, а следующий год еще нас ждут более сильные проекты. Потому что самое основное надо не говорить, а делать. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Обов'язкова частка – платити чи ні. Сумчани отримали платіжки, де сума за сплату комунальних послуг менша, ніж обов'язкова частка, яку необхідно оплатити всім отримувачам допомоги. Попередити паніку і роз'яснити, що робити в такому випадку, взялася юридична служба Сумського УКРОПу. Більшість родин Сумщини отримують субсидії, чимало сімей не знають, чи буде допомога далі, адже Кабмін звузив коло категорії осіб, які мають право на субсидію.
Нині люди платять обов'язково для всіх утримувачів допомоги частку платежу. І саме з нею у чималої кількості городян виникли проблеми. За електропостачання зовсім у мене оплаті не підлягає. А я повинна по військовій платі платити 46 гривень з копійками. І якщо підрахувати субсидії і обов'язкову плату, то велика різниця. Так де ж тут правда? Що ж нам робити? Чи відмовлятися від цих субсидій? Я прийшла в партію «Укроп» і за роз'ясненням. В «Укропі», куди звернулася жінка, лише цього року надали понад 300 юридичних консультацій щодо нових правил надання субсидій. Правники партії вже 3 роки надають правову допомогу, здійснюють представництво в суді. Нині найгостріше постало питання сумчан, які мають дитину, але не живуть разом, і непорозуміння щодо обов'язкового платежу. Я там мав зустріч з заступником міністра соціальної політики України. Наш юридичний відділ напрацював багато доповнень до цієї постанови Кабінету міністрів, яка регулює надання субсидій в Україні. Ми озвучили свої пропозиції, вислухали позицію Міністерства соціальної політики, обмінялися думками, дійшли висновку, що наші пропозиції, які ми надаємо, вони мають рацію. Погодилася Мінсоцполітики і пообіцяли до опалювального сезону внести зміни в цю постанову. Щодо обов'язкового платежу пояснюють. Дивлячись на зміни, які відбулись в законодавстві, зазначаємо, що як в попередніх випадках, так і наразі, треба сплачувати лише те, що зазначено до сплати, а не які обов'язкові платіж або інші графи. Укропівці говорять, навіть якщо ви побачили шалені цифри у платіжках і не знаєте, що робити, не панікуйте. Ні в коєму разі не відмовляйтеся від надання субсидій. Це перше. Друге, хочу сказати, що в графі, там, де є обов'язковий платіж і сума до сплати, треба сплачувати лише суму до сплати. І ніякої більше. Якщо у вас виникають якісь питання з приводу надання субсидій або порядку розрахунку по тим платіжкам, які до вас приходять, будь ласка, звертайтеся до партії «Укроп», до офісу, наш юридичний відділ вам надасть роз'яснення з приводу сплати по платіжкам або залишення надання субсидії. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Понад 55 тисяч звернень. Саме стільки за 2 роки діяльності прийняли 14 бюро правової допомоги Сумщини. Виїзди мобільних пунктів, адресна допомога, представництво у суді і навіть просвітництво. Як працює система безоплатної правової допомоги в області і які результати має – дивіться далі. Починаючи з 1 вересня 2016 року, на Сумщині працюють 14 бюро правової допомоги. Де безпосередньо працівники бюро і центрів спілкуються з громадянами, які мають змогу запитатися те чи інше питання, отримати якісь певні юридичні консультації, або перейти до надання потім і вторинної правової допомоги. В області працюють 143 дистанційні пункти доступу, в тому числі у всіх міських і районних центрах зайнятості. Якщо громадяни не можуть самостійно відвідати бюро, юристи практикують адресну правову допомогу, тобто надання консультації безпосередньо за місцем проживання клієнта. Тому ми зробили з першого дня так наголос на надання допомоги сільським радам і здійснюємо щомісяця виїзні прийоми громадян. Спочатку ми здійснювали згідно графіка, самі їздили, а на даний час вже мається співпраця з усіми сільськими головами, і вони наразі потреби телефонують нам, якщо є деяка кількість громадян, у яких виникли питання правового характеру. Найчастіше це питання соціального забезпечення, сімейні, спадкові справи. Оперативність та якість надання інформації бюро Сумщини вже оцінила Українська гельсінська спілка з прав людини. Це комфортність надання послуг по Україні місцевими центрами по областях, то Сумщина має почесних 97%. Тобто ми вважаємо, що ті місця, куди приходять наші громадяни, ті приміщення і так далі, вони якраз є достатньо комфортними для того, щоб населення Сумщини отримало допомогу.
Система правової допомоги розвивається досить швидко. Це говорить директор регіонального центру «Соціальна програма уряду», яка внесена до плану дій Ради Європи. За високу результативність Сумщини в наданні правової допомоги кращі начальники бюро отримують заслужені нагороди. Ірина Коплик, Руслан Павлов, Євген Сердюк, АТВ. Дух царів та Маргеловська сумської горобини стали переможцями на всеукраїнському конкурсі крафтових напоїв, що відбувся у Сумах. Серед 30 зразків зернових, плодових перегонів та настоянок, які привезли з 15 областей України, найбільше нагород отримали виробники Сумщини. Сумський лікеро-горілчаний завод «Горобина» знову стає ініціатором просування та популяризації вітчизняної продукції на українському ринку. Цьогоріч оголосили національний конкурс на кращі крафтові напої. Аматори і професійні виробники з 15 областей України представили 30 зразків. Ми хочемо цим конкурсом об'єднати нашу Україну, що є напідки, які і на Востокі, і в Середній Україні, і на Западній Україні об'єднають наших потребителів весельем, радостью, эмоциями. И сегодня на нашем конкурсе участвуют и Запорожская, и Черниговская, и Харьковская, и Сумская в том числе. Місцем проведення конкурсу не випадково обрали сумську горобину, бо, говорять професійні дегустатори, завод має давні традиції, якість перевірену роками. Горобина ще з незапам'ятних времен, з совєтських времен, являлась, в общем-то, лідером по производству именно подобного рода напитков. А по моему мнению, на сегодняшний день во всей Восточной Европе никто не делает более интересных по классу продуктов. Конкурсні зразки поділили на категорії – зернові, плодово-ягідні перегони та настоянки, медовухи, абсенти, джини. Горобина представила легендарні настоянки «Дух царів», «Маргеловську», «Бальзам Суми», «Горобинову» та нову розробку – «Віскі». Мене удивило те, що в процесі дегустації розкривається багато ароматів, тонкості, вкусу, запаху і цвіту. І що всі напідки вони всі натуральні. И они оставляют приятное впечатление. Конечно, такие дегустации нужны, и убедиться в качестве тех напитков, которые мы уже знакомы, лишний раз подтвердить их высокое качество, открыть для себя по-новому какие-то новые, скажем так, их вкусовые ощущения, а также новые образцы, которые занимают достойное место в ряду спиртных напитков, представленных на нашем рынке, и действительно тоже требующие профессиональной оценки. За підсумками оцінок дегустаційної комісії переможцем серед напоїв стали «Дух царів» та «Маргеловська» сумської горобини. Та загалом серед 30 зразків сумські зібрали найбільше нагород. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Сумська станція екстреної медичної допомоги відзначає ювілей. Вже 75 років лікарі, фельдшери, водії і диспетчери працюють цілодобово, аби рятувати містян. Про урочисте святкування особливої для медиків дати – наш наступний матеріал. Юлія працює на швидкій лише другий рік. Про обрану професію і місце роботи не шкодує. Мені попалися найкращі наставники. Ко мені, мабуть, з перших днів почали відноситися з уваженням. Таке відчуття, як будто б працювала в цьому колективі вже років 10. Мне сказали, первый день, как я пришла на скорую, я не думала, что мне столько здесь понравится, но мне сказали фразу, что кто заболел скорой помощью, тот заболел и навсегда. Наверное, это так. Із цими словами погоджуються і досвідчені працівники. Любов Іванівна приймає екстрені виклики вже 42 роки. Здоров'я, здоров'я і здоров'я. І хочу, щоб їм завжди і всюди було тільки щастя і добра дорога. Сумська станція екстреної медичної допомоги працює з 1943 року. Відтоді невпинно розвивається. Сьогодні станція забезпечена нормальними автомобілями екстреної медичної допомоги, покращені умови, зокрема, самих медичних працівників, адже ви знаєте, відремонтовано. Сучасні методи діагностики, лікування впроваджені на екстреній медичній допомозі. Це і обласна диспетчерська служба, це і ЮНЕТ, ЮКАРД, коли ми сьогодні можемо виявляти вчасно інфаркти міокарда і надавати відповідну оперативну медичну допомогу. Сьогодні станція розвивається. Ми за останні роки виділили більше 20 мільйонів
І сьогодні приємно чути, що з інших областей приїжджають до нас вчитись, як організовувати цю роботу. Тому хотів би побажати, що наші громадяни відчували цю допомогу, а вони дійсно відчувають цю допомогу. А ми надалі будемо співпрацювати для того, щоб жителям Сумщини надавалась така кваліфікована медична допомога. Міська станція входить до обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Загалом у закладі працює 1400 медиків. В кожному районі нашої області є наш підрозділ. Крім того, ще у 36 населених пунктах сільської місцевості є 36 наших бригад. Складнощі трошки є в зв'язку з цим, але ми є потужний колектив, який сьогодні виконує поставлене перед нами завдання. З нагоди 75-ї річниці від дня створення станції медики отримують грамоти та подяки від міської та обласної влади. Посадовці дякують працівникам швидкої за невтомну і кваліфіковану роботу. Найголовніше, все-таки, я думаю, для вас це врятовані життя, це людська посмішка, це людська вдячність. Хоча я розумію, що не завжди так воно буває. Люди у нас є різні, давайте правду казати. Але з іншого боку, ваша мета, ваш труд є благородним. І ваш професіоналізм, він завжди викликав повагу і у простих людей, і у влади. Тому ми завжди будемо вам допомагати. Аби рятувати життя сумчан та жителів області, працівники станції екстреної медичної допомоги постійно вдосконалюють вміння і підвищують кваліфікацію, вчаться використовувати новітні методи діагностики та лікування. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, Євген Сердюк, АТВ. З нагоди 75-річчя закладу керівництво Сумської станції екстреної медичної допомоги привітало ветеранів, які віддали не одне десятиліття життя улюбленій справі. Олена Яківна – один із найдосвідченіших лікарів Сумської станції екстреної медичної допомоги. Понад 50 років жінка працювала лікарем кардіологічної бригади. Вже 2 місяці, як вона на пенсії, але за роботою, зізнається, дуже скучила. Дуже велика, звісно, ностальгія за роботою. Було дуже важко працювати, але спочатку був такий, як не я, то хто ж. Девіз такий, як не я, то хто ж. Потім зацікавилась цією роботою, дуже важка робота. Полюбила цю роботу. Багато віддала я з самого початку інституту цій галузі і потім почала удосконалюватися. Багаторазові курси, майже по всьому Союзу, як тоді був. От. Підвищення кваліфікації. Полюбила я хворих, а хворі полюбили мене. Серце станції – це її диспетчерська. Тут щодня отримують понад 1000 викликів. Диспетчерська була у нас, ми писали все від руки, були телефони. Зараз, звісно, робота у нас стала намного легше. Во-первых, у нас немає карандаша, да? Ми все це в електронному виді. І це, звісно, немножечко улучшило нашу роботу. А так, прогрес іде. Вони певні, що у професію їх привело покликання. Адже працювати лікарями можуть тільки гуманні люди, віддані своїй справі. Цю роботу треба любити людей, треба мати такий настрій рятівника в душі, допомогти і ще раз допомогти. Це ми й робимо. Олександр Вікторович у професії понад 30 років. Любов до швидкої з'явилася в інституті, коли працював фельдшером. Говорить, справа не з легких, але про вибір не жалкує. Кожна хвилина промедлення може стоїти життя хворому. Тому що навіть якщо остра сердечна недостатність, внезапна смерть коронарна, тут йде счет навіть не на хвилину, а на секунди. Тобто от ми приїхали, хворий без сознання, може бути умерший. В течение 10 секунд ми повинні визначити, є ли пульс, дихання і починати реанімаційне мероприятие. Станція швидкої медичної допомоги розпочала свою роботу на 3-й день після звільнення Сум від німецько-фашистських загарбників 5 вересня 1943 року.
75 років тому це був невеликий відділ, що складався з кількох лікарів та медичних сестер. Нині тут працює 400 фахівців. Це саме потужний колектив нашого центру. Колектив, перед яким стоїть велике завдання, працює з кожним роком все краще і краще. Про це я абсолютно відповідально можу говорити. Чому так? Тому що в часі заїзду наших бригад, зокрема по місту Суми, на сьогоднішній день становить 80-85%. Це хороший показник. Це значить, що в таких випадків ми приїздимо до хворих потерпілих в той 10-хвилинний термін, який нам відведено. На сьогоднішній день у нас повне порозуміння з управлінням охорони здоров'я і обласною владою. Обласна влада нас чує, нам допомагає. І як результат цієї співпраці, те, що ви сьогодні побачили, це дійсно чудові споруди, чудові умови для роботи. Все, от чого тільки можна очікувати. Це все те, що забезпечує якісне надання екстреної медичної допомоги нашим жителям. Тепла зустріч лікарів, які будували станцію, надихає на щирі слова привітань. Швидка не для всіх зрозуміла. Ця служба не наче штрафрота. Для когось вона не під силу, для нас це є просто робота. Вечірній парів, світанковій, 03 всім надію плекає. Є заклади, є установи, такої, як наша, немає. Куди вітер змін не повіяв, завжди громадянський на варті. Колеги мої дорогі, шануймося, ми того варті. Святом. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.